Ігор Лушпанов регулярно відвідує тренування свого сина, який нині займається в дитячо-юнацькій спортивній школі «Верес». Його, як і інших батьків, непокоїть ідея створення на місці трав'яного футбольного поля на набережні майданчика зі штучним покриттям. Адже останній має опинитися у розпорядженні обласної федерації футболу, тож батьки побоюються, що з часом за використання нової арени доведеться платити. Краще би було, якби це поле залишилося за ДЮСШ «Верес». Все-таки дуже багато дітей займається в нашій школі. І якщо на цьому місці буде штучне поле, мені здається, що просто дітям не буде де займатися. Директор ДЮСШ «Верес» Віктор Травський пояснює, єдиним правильним рішенням проблеми будівництва поля зі штучним покриттям на набережній було би залишити новозбудований об'єкт на балансі спортшколи і у комунальній власності міста. Втім, каже, це суперечить вимогам ФФУ, яка і фінансує будівництво за програмою УЄФА. Вимоги Федерації футболу України, що після будівництва ця спортивна споруда буде оформлюється свідоцтво права власності, і ця спортивна споруда повинна бути на балансі обласної федерації футболу. Це говорить про те, що згідно цих вимог, після будівництва ми з власників можемо перетворитися в гостей, в орендарів. Категорично проти будівництва штучного поля саме на набережній виступили рівненські регбісти. Їм грати на поліетиленовому ворсі забороняє і регламент змагань, і здоровий глузд. Втім, кажуть, їхньої думки у цьому питанні взагалі ніхто не запитав. То, що це потрібно, це однозначно. Ну, чи потрібно це саме тут, позиція регбістів. Ну, ми тут вже 18 років і тренуємося і граємо. Якщо тут збудують штучне поле, то ми тут грати не будемо. Я тоді не знаю, де ми взагалі будемо грати. Як альтернативу для будівництва поля зі штучним покриттям, футбольні фахівці пропонують гаровий майданчик неподалік стадіону «Авангард». Гарьове поле, воно експлуатується з 82-го року. З 82-го року. Воно вже прийшло. Це анахронізм, да, наше время, який ми все на ньому граємо. Якщо б там построили от именно штучний майданчик з іскусственним покриттям, то це було б самий раціональний вихід із цього положення. І сохранилось би зелене поле по вулиці на нашому стадіоні, по вулиці Набережній. Відповідні пропозиції вони озвучили на розширеному засіданні міської федерації футболу, куди запросили представників міської влади та очільника обласної федерації Олексія Хахльова. Останній із зауваженнями і пропозиціями погодився. Ми почули голос громадськості, ми почули якісь застереження. Я почув багато якихось таких, знаєте, слухів стосовно того, що там повинен з'явитися готельний комплекс, чи ще якісь комерційні споруди, торгові центри і так далі. Ми залишаємо питання по набережній у спокої. Там залишиться та інфраструктура і той стан, в якому вона зараз знаходиться. Я його зараз не коментую. В той же час Олексій Хахльов заявив, що поле зі штучним покриттям у Рівному все ж буде. Якщо так хоче громадськість, то будуватимуть його саме на гаровому майданчику поблизу «Авангарду». Завершитися усі роботи повинні вже до кінця року. Обласна федерація повинна дати в Київ бумагу, що є порозуміння з міською владою про те, що виділена земельна ділянка в розпорядження, підкреслюю, не у власність, а у розпорядження обласної федерації, і після цього розпочинається і запускається процес будівництва. Таким чином, на найближчому засіданні сесії Рівнеради вже не розглядатимуть питання про передачу в оренду обласній федерації футболу земельної ділянки на набережній. Натомість депутати спробують посприяти початку будівництва нового майданчика зі штучним покриттям на запасному полі стадіону «Авангард». Щоправда, цього разу до справи повинна долучитися і обласна рада, адже частина стадіону знаходиться і на її балансі. Роман Сверида, Сергій Савта, Валерій Мартинюк. Інформаційна програма «День».